Вітання усім. Це «Панюта підсумки». Традиційно, не чекаючи кінця тижня, спілкуємося з цікавими людьми на важливі теми, які нас сьогодні об'єднують, або навпаки, різні точки зору на ту чи іншу подію у державі. Володимир Фесенко, політолог, гість сьогоднішньої програми. Наші вітання, пане Володимире. Вітаю вас. Ну і тема, яку суспільство жваво обговорює цей тиждень, за, проти, це призупинення надання консульських послуг, видачі закордонних паспортів за кордоном. Хтось вважає, що це справедливо, хтось вважає, що таким чином ми відсікаємо велику кількість українців, які через певні обставини опинилися по той бік кордону. Свіжа інформація, Михайло Подоляк каже, радник голови Офісу президента України, говорить про те, що не буде видачі дистанційних документів. На вашу думку, що відбулося? Ну, насправді, ця ситуація достатньо конфліктна, навіть суто зовні вона конфліктна. Вона є відображенням цілої низки проблем, які накопичувалися, які зараз проявилися. Формально все це пов'язано з набуттям чинності закону про мобілізацію. І насправді великої проблеми немає. Просто несподівано, достатньо раптово з'явилися от такі тимчасові адміністративні обмеження. Не йдеться про те, що чоловіки, які за кордоном, не можуть отримати взагалі там ніяких документів, посвідок і так далі. Йдеться про тимчасові обмеження або певні зміни процедури. Якщо люди, наприклад, вони вже замовили паспорт і мали отримати паспорт, я думаю, вони це зможуть зробити. Можливо, трохи в інакший спосіб. Можливо, не в Варшаві, там, як дехто очікував, а треба це буде зробити на території України. Але це пов'язано з тим, що має набути чинності от середини травня закон про мобілізацію. Ну, я називаю його спрощено, як і в народі, ну, що він трошки так більш складно називається, про деякі заходи, пов'язані з мобілізацією. В принципі, вимагається достатньо проста річ, щоб люди оновили свої дані і щоб вони підтвердили свою постановку на військовому обліку. Ось і все. Не йдеться про примусову мобілізацію, що їх там вже завтра мобілізують в армію або будуть депортувати з Польщі чи там з якоїсь іншої країни. Ні. Лише треба встати на військовий облік. Ось і все. Є певні незручності, певні обмеження, але це вже така, я б сказав, адміністративна проблема. Її треба сприймати як саме тимчасову проблему. Коли кажуть, що це порушення прав, ні, це не порушення прав, просто певна зміна процедури. І йдеться не тільки про права, а і треба розуміти, що йдеться і про обов'язки, особливо в умовах війни. Треба пам'ятати, що в стосунках між громадянином і державою є не тільки права і свободи, а є і обов'язки. Через це оцей водорозділ, так, кордон, який в даному випадку є, на це питання дві протилежні точки зору, дві протилежні позиції. Тобто люди, які в Україні здебільшого вважають цей крок правильним, люди, які опинилися по той бік кордону, вважають, що такі дії держави є неправомірними, є неправильними, є шкідливими. Чому ось кордон так різко поділяє дві точки зору? Ну, насправді, кордон поділив значною мірою настрої українців, ставлення один до одного ще з перших років війни. Перший рік, можливо, на це менше звертали увагу, тому що країна виживала, боролася. Ті люди, які опинилися за кордоном, вони теж якось підлаштовувались. Значна частина, до речі, повернулася. Саме в 22-му році багато людей, які перші тижні виїхали, ну, тому що ніхто не знав, чим це закінчиться. Хтось втратив житло, змушений був поїхати з окупованих територій. От, до речі, теж ті, хто за кордоном, треба теж чітко диференціювати. Це різні люди. Є люди, які втратили майже все і змушені, вони біженці в прямому сенсі слова, вони змушені були виїхати, тому що не було де жити. Є жінки і діти, які теж рятувалися, і часто густо чоловік може бути на фронті, а його дружина і діти за кордоном. А я знаю цілі родини, які повернулися,
Причому там з благополучної Німеччини повернулися в Київ, незважаючи на обстріли. І сотні тисяч таких людей, до речі. Але от соціологи зафіксували, я знаю, як мінімум рік, не менше, є такі дослідження, зафіксували оце протиріччя, вставлення один до одного. Особливо тих, хто залишився в Україні, з певною критикою ставляться до тих, хто за кордоном. Тому що ми тут, ми під обстрілами, ми разом з країною, а ви там, скажімо так, відділилися. Да, ну, не всі хочуть брати до уваги. Я навіть теж от особисто знаю людей, які давно вже виїхали. От я зустрічав в Давосі мешканку Харкова, яка разом з своїми подругами створила український клуб і допомагають Україні, допомагають нашим Збройним силам України. Хоча давно вже вони там живуть і мають всі, скажімо так, права на проживання в Швейцарії, але допомагають. І таких дуже багато за кордоном. А є ті, хто виїхав і, скажімо так, фактично відсторонився. У нас є, до речі, люди, які всередині України теж відсторонилися від війни. На жаль, це теж є. Війна війною, да, а я от живу своїм окремим паралельним життям. Але от охолодження у українців, які всередині країни, до тих, хто за кордоном, певне охолодження воно є. І соціологи це вже зафіксували. А зараз це ще проявляється більш гостро і конфліктно, тому що обговорюється тема мобілізації. І тут ще тема справедливості і рівності перед законом. Навіть в експертному середовищі гостра дискусія на цю тему. Ну, тому що є класичний принцип – закон має бути однаковим для всіх. З цим пов'язана тема справедливості. Якщо зараз ухвалений закон про мобілізацію, є норма про постановку на військовий облік, і зараз от я навіть в соціальних мережах там або в телеграм-каналах бачу фото, відео, черги перед, ну, колишніми військоматами ТЦК, нормальна законослухняна людина йде і сама, не чекаючи, коли там закон вже набуде чинності, сама йде, перевіряє свої дані. Я вважаю, це от правильна поведінка. Дехто йде і ВЛК на медичну комісію. І там, до речі, от проблема, от тут є і адміністративна складова. На жаль, наші державні установи виявилися не зовсім готовими. І треба зараз провести активну... Ну, можливо, поки закон почне діяти, правильно, вони себе підлаштують. Да, так, і для цього і потрібна ця місячна пауза, підготовка до нових норм. От простий приклад з тими консульськими установами. Чому потрібно зараз призупинення надання консульських послуг? Тому що закон вимагає, що людина має встати на військовий облік або підтвердити, скажімо так, свою присутність в військовому обліку. Як перевіряти? Тому що є прив'язка до видачі документів за кордоном, і наші консульські установи мають отримати роз'яснення, процедуру, як буде здійснюватись перевірка. Ну от людина створила електронний кабінет, як це передбачає закон, чи не створила, чи в якомусь іншому форматі вона на військовому обліку. Це все треба перевірити. І тому, ну, до цього треба ставитись з розумінням. Не треба зараз здіймати галас, отак відразу конфлікт на це сприймати. Мені здається, що в ставленні до цієї проблеми проявилося ще й різне ставлення до мобілізації. От хай не прямо опосередковано, але протиріччя суспільних інтересів і протиріччя настроїв проявилося в даному випадку і по відношенню до мобілізації. Ми ж всі розуміємо, ті, хто зараз там здіймає такий галас і конфліктно подає цю тему, по суті, це люди, які або ухилялися від мобілізації, або які не хочуть потрапляти під процес мобілізації. На жаль, це є, да. Але, знов-таки, від них не вимагається чогось надзвичайного. Від них не вимагається, щоб вони там відразу повернулися в Україну, там пішли на фронт. Ні, ви просто продемонструйте, що ви маєте встати на військовий облік. Пане Володимире, це... ми хочемо від ухилянта, аби він виконав норму закону. Так. Да. І, до але речі, це норма для всіх. Але дії він вже порушує закон. Да, да. І, до речі, насправді адміністративна, от всі ці заходи і по паспортах, і по там видачі консульських послуг, вони ж на що спрямовані? Не на те, щоб покарати людей. Багато людей, сотні тисяч, зокрема чоловіків, які ще до російського вторгнення працювали, мають документи на проживання в конкретній країні. Вони там, ну, вже ведуть певний спосіб життя, родина є у багатьох. Тому тут і про інше. От ті люди, які незаконно перетнули кордон або поїхали,
І не повернулися. Да. Такі теж є. Да. От тут теж треба з'ясувати ситуацію і виявити порушників закону. Тому, в принципі, це нормальна процедура, правова процедура. Це і рівність перед законом, і питання справедливості. За різними підрахунками, понад 850 тисяч чоловіків призовного віку зараз перебувають за кордоном. Знову ж таки, за різними підрахунками, з цих 850 тисяч понад 20 тисяч – це ті люди, які в незаконний спосіб потрапили за кордон. І питання, чи прийдуть вони оновлювати свої документи, чи потрібно їм, в принципі, приходити оновлювати документи. Але, насправді, в цьому криється і інше питання. Чи багато з них мають бажання повернутися в Україну? Ну от, це, до речі, теж дуже актуальне питання, тому що один з таких популярних аргументів, от ці дискусії бурхливі, яка зараз відбувається, що, мовляв, ми не боремось за наших громадян, що от треба боротися за те, щоб вони повернулися в Україну і так далі. Але, слухайте, якщо зараз ми будемо робити акцент не на боротьбі за виживання держави. Хто за кого має боротися? Да, да. То якщо ми програємо війну, все. Питання повернення людей за кордон, воно втратить актуальність. Зараз головний пріоритет вистояти перед російською агресією, забезпечити військовий потенціал країни, економічний також потенціал країни. І ці люди, які за власним бажанням фактично ухилилися від цього, або іноді навіть і там от по соціальних мережах це помітно, в агресивній формі демонструють своє ухилянство. От мене це, до речі, обурює, коли людина не просто там, ну якщо вона боїться, я ще це можу розуміти, це психологія. А якщо вона ще хизується тим, що от вона обманула державу, і вона фактично закликає всіх інших робити те саме. А це вже підрив нашої обороноздатності. І в цьому сенсі я вважаю, що от чому обурення багатьох людей в Україні, особливо тих, хто на фронті, або родин тих, хто на фронті, їх це обурює, що їх чоловіки, брати, сини воюють, а хтось навпаки, і ще й хизується. Так от, якщо людина не хоче підтримати свою країну, не хоче, скажімо так, виконувати свої обов'язки по відношенню до країни, не тільки там військовий обов'язок, а навіть фактично сплата податків, теж підтримка нашої економіки теж не працює, то чи повернеться ця людина? Не знаю. Є великий сумнів. Вона вже де-факто фактично втрачає свій зв'язок з країною. І це теж проблема. Тому я думаю, що цей аргумент, що ми таким чином, скажімо так, відштовхуємо людей. Я думаю, що, безумовно, процедури мають бути більш гнучкими. Треба проявляти повагу до людей, диференціювати всі ці різні групи людей, які за кордоном. Але ну, також треба розуміти, що не може бути лише споживацького ставлення до держави. Тож є такий нюанс. Чому от потрібні деякі консульські послуги, посвідки і так далі? А тому що людина не хоче втрачати український статус, український паспорт, тому що це дає право на отримання соціальних пільг за кордоном. Пособія, там, право на житло і так далі. І тому от тут якраз споживацьке ставлення проявляється. Тобто я не хочу... Я не в Україні, але я з Україною. Да. От хай держава мені допоможе, ну і наші партнери за кордоном. А я нічого державі не винний. Я не буду допомагати державі. Ну слухайте, ну якось це несправедливо і неправильно. Ви користуєтеся українським статусом? І при цьому не хочете допомогти державі хоча б пасивно, хоча б частково. І, до речі, на це звертають увагу і наші друзі за кордоном. От в Польщі дискусія виникла. Я від польських журналістів от за останні дні таку думку чув. Ну, у нас от цитують заяву міністра оборони польського. І це не випадково, тому що це відображення громадської думки. Поляки обурюються. Як же так? Ми вам допомагаємо, да, ви воюєте, да, а ми бачимо тут десятки, якщо не сотні тисяч чоловіків, які не хочуть воювати за вашу країну. Чому ми їм маємо допомагати? На Пане жаль, Володимире, такі думки теж але є. Але це дводенної давнини заява, так, міністра оборони про те, що Польща готова розглянути питання допомогти повернути українських чоловіків в Україну, є свіжа заява від міністра внутрішніх справ Польщі про те, що вони не будуть цього робити. Да. І в цьому я так само вбачаю якісь внутрішньополітичні ігрища, чи ні? Ні, тут трохи інакша ситуація.
будь-який фахівець з міжнародного права, там, гуманітарного права, він вам може довести буквально на конкретних нормах і фактах. Нема процедури. Навіть нема процедури масової депортації. А ви називаєте це депортацією? Ні. Ну, йде, наприклад, якщо людина порушила закон, да, порушила закон, це доведено. І наша держава вимагає депортації порушника закону. Ну, людина, яка скоїла кримінальний злочин, незаконно перетнула кордон, от її треба депортувати. Навіть в конкретному випадку це не просто зробити. Потрібне рішення суду і так далі. А якщо це масово, ну, це неможливо. Нема процедури мобілізації за кордон або призову в армію України за кордоном. Нема такої процедури. Тому я кажу, ніяких ризиків для тих людей, які зараз за кордоном знаходяться, немає. Від них вимагається проста річ. Просто підтвердити, що вони на військовому обліку. І тому от такі заяви, заява міністра оборони, мені здається, вона була скоріше заявою такою емоційною і політичною. Політично. Це було відображення саме настроїв, які пануються, як мінімум, серед частини польського суспільства. А міністр внутрішніх справ – це якраз людина, яка має відповідати за конкретні процедури. І він нагадав, що я би радий, можливо, це зробити, але не можу, тому що нема відповідних правових норм, нема правових механізмів, які б дозволили, скажімо так, взяти і повернути тих чоловіків в Україну. От там інша проблема по паспортах. От те, що є постанова Кабміну, то, що ви хочете отримати новий паспорт, вам треба приїхати в Україну для цього. Це жорстка норма, да, нова норма. Але в чому тут важливий нюанс? В тому, що потрібно, на мій погляд, теж провести диференціацію. От люди, які, наприклад, виїхали з окупованих територій. У нас же реєстрація по місцю проживання. Одна річ, якщо людина, наприклад, виїхала з Києва чи з Львова, і ти хочеш оновити паспорт, ну, повертайся, приїжджай до Києва чи Львова, оновий паспорт. Інша річ, ну, якщо куди ти чоловік, ти та? Можеш... Ровеньків, Донецьк, да. Луганськ. А от, да, якщо ти, да, з окупованої території, як ти це можеш зробити? Тут треба прописати, от для цих людей, де і як вони можуть оновити. Я не знаю, там, в Ужгороді чи в Львові, десь ще. Я, тобто, от механізм має конкретизації певної. Але все рівно, ну, в нинішніх умовах, це, можливо, жорстка, непопулярна норма, але вона від відображає стан війни, умови війни, зокрема і ситуацію, коли от людина в незаконний спосіб втекла з України і, можливо, втратила і документи, або без документів це зробила, або нема там посвідки про перетин кордону, ну і хоче оновити. Ну, написала заяву. Я людина, яка втратила документи, і подає в консульські установи. Така технологія відома. Треба ж перевірити, да. І оскільки тут може бути факт порушення закону, ну, варто це зробити на території України. Якщо говорити про закордонну реакцію, Литва сказала, що буде дивитися на те, як себе поводитимуть поляки. Німеччина сказала, що не будуть займатися депортацією. Представниця Єврокомісії говорить про те, що немає законних підстав для того, щоб змінювати тимчасовий захист та статус українців. А вони всі закордонні експерти дуже обережно, бо взагалі не коментують так дії української влади. Але насправді, чи немає ризику і небезпеки в тому, що це рішення українське, воно може стати приводом для звернення, ну, наприклад, для Європейського суду з прав людини? Теоретично можливо, так. Да. Да, теоретично це можливо, і це такий потенційний ризик. Тому я думаю, що на сьогодні, от що варто зробити, враховуючи цю ситуацію. Дії деяких наших органів влади, зокрема, от там є рішення МЗС по консульських установах, тимчасово призупинити надання консульських послуг до того моменту, поки не набуде чинності закон про мобілізацію. Є постанова Кабміну по паспортах, ну, вона стосується державного підприємства «Документ». Але з нашими партнерами треба узгодити. Тому що там теж є зараз такі внутрішні процеси непрості. Вони певною мірою скорочують соціальні виплати для наших біженців, і це неминуче. Тому що люди, які виїхали ще 2 роки тому, ну, вони мають визначитись. Вони вже, ну, не біженці в повному сенсі, не можна бути все життя біженцем. Ти або адаптуєшся,
і отримуєш вид на проживання в цій країні, отримуєш роботу, там вивчаєш мову, якось адаптуєшся от до цієї країни. Або ти можеш повернутися до своєї країни, як зробили багато українців. І оскільки виникли нові правові обставини, пов'язані з чоловіками, я думаю, що тут треба з'ясувати, щоб у нас був спільний підхід. Щоб не було зазорів і протиріч між європейськими нормами і українськими. Тому, на мій погляд, суто процедурна і юридична, нормативна, зараз це предмет переговорів між нашим урядом, нашими дипломатами і нашими європейськими партнерами. Чи ви не вбачаєте в цьому ризик того, що та молодь, яка виїхала, коли їм ще не було 18, бо та молодь, яка поїхала навчатися, або та молодь, яка планує поїхати навчатися. Ось ця історія з призупиненням видачі документів може негативно вплинути, бо насправді молодь – це майбутнє нашої країни, і ми так само на неї маємо дивитися. Да, саме тому я кажу, потрібна диференціація. От як особливий підхід, де, як отримати документи, там, де, як бути з військовим обліком, тому що у нас військовий облік теж був за місцем проживання. Да, для людей, які виїхали з окупованих територій. І те саме, причому з особливими теж умовами і правилами для тих, хто проходить навчання за кордоном. І тут я нагадаю, що поки що, на даний момент, за українським законодавством, у нас мобілізація з 25 років. Якщо це молоді люди, які навчаються, 22-23 роки, вони проходять або бакалаврат, або магістерку. Тут, наприклад, магістр отримали бакалавра, а туди поїхали в магістратуру. Такі ситуації у нас були. Я нагадаю, перший рік не випускали. Потім була окрема постанова, яка врегулювала це питання. Чимало, десятки тисяч наших дівчат і хлопців проходять навчання за кордоном. І це важливо, тому що нам потрібні будуть фахівці з західною освітою, взагалі з міжнародною освітою. І тому я думаю, що для них треба прописати особливий порядок. Да. І як бути там із консульськими послугами, як бути з перетином кордону і так далі. Так що в даному випадку я вважаю, що потрібна диференціація і гнучкість. Не можна підходити з однаковими правилами до всіх. Ну і наступне запитання. Війна закінчиться так чи інакше. І ось ця історія з поверненням наших українців з-за кордону, це буде нелегка задача. Як ви вважаєте, що держава тут вже має робити? Чи ми всі будемо орієнтуватися на великі бюджети, так, на велике бажання і на велику необхідність відбудувати Україну? Тут нема, на жаль, простої відповіді. Тому що в кожному конкретному випадку є свої мотиви – повернення або неповернення. От простий приклад. Я більше 20 років прожив в Харкові. Харків зараз під великими обстрілами. І, наприклад, навіть всередині країни частина людей виїжджає зараз із Харкова, тому що світла немає, і якщо людина працює онлайн, наприклад, айтішник, треба працювати, там їдуть в Дніпро чи в Київ і так далі. Я вже не кажу про закордон. Щоб людина повернулася, особливо за кордону, треба куди повертатися. Оце важливий момент соціальний. Зокрема, для тих, хто виїхав з окупованих територій. Це має бути окрема програма. І тут два головних мотива – житло і робота. Якщо людина буде розуміти, що він може повернутися в Україну, отримує достойну роботу, з достойною зарплатнею, а не буде кочувати по Європі, і він знає, що якщо він втратив житло на окупованій території, або його будинок розбомбили в Херсоні чи в Харкові, у нього є куди повертатися. Держава йому запропонує варіанти. Це має бути особлива програма. Я думаю, багато людей повернуться. Я знаю навіть людей, тих самих айтішників і не тільки, які кочують вже 2 роки по Європі, шукають, де менше податків, де, в принципі, їм зручніше комфортніше, працювати, так. Комфортніше. Простий приклад наведу. Особливо це стосується жінок. Косметологія, медичні послуги і багато чого іншого. Вони за кордоном, а приїжджають регулярно сюди. І це теж мотив повернутися. Якщо не буде війни, не всі, але чимало людей будуть мати мотиви повернутися в Україну. Тому що це їх країна,
тут їм все знайомо. І якщо не буде ризиків і небезпек, я думаю, що значна частина буде повертатися. Але держава має сприяти. І тому от мають бути особливі спеціальні програми, можливо, по конкретних професійних групах. Потрібно буде провести інформаційно-роз'яснювальну кампанію для людей. От, наприклад, ті самі жінки. Тому що більшість людей за кордоном – це все ж таки жінки. І багато з них – це працівники освітньої і медичної сфери. Нам ці фахівці дуже будуть потрібні. І там проблема була раніше – низька зарплата. І якщо там вони не поміняли свій статус, там не знайшли чоловіка за кордоном, але готові повернутися. От держава має теж продумати для цієї соціальної групи, куди і як повернутися. Найбільш складна ситуація буде з чоловіками. Ті самі люди, які порушили закон. Я не виключаю, що через певний час для порушників може бути і певна така умовна амністія. Це, я кажу, суто умовно, тут юристи мають вирішувати, що і як може бути. Хоча ставлення в суспільстві буде неоднозначно. От як зараз дуже критичне ставлення з боку багатьох людей, так і воно може бути і після війни, особливо з боку тих, хто повернеться з фронту і так далі. Але тим не менш, от тоді, не зараз, а на перспективу, питання про повернення наших людей за кордону, воно буде одним з головних пріоритетів, і держава має підготувати відповідні спеціальні програми для цього. Поки що, як свідчать дані Центру надання адміністративних послуг у Києві, за останній місяць на 15% зріс попит на оформлення закордонних паспортів. Повернення в Україну, насправді, це не фізична так, проблема, це ще й морально-психологічна історія, бо як суспільство буде дивитися на тих, хто з тих чи інших причин, чи будуть вони розбиратися, чого ти був там, поки і коли ми були тут? Чи вбачаєте ви в цьому проблему? Проблема вже є. Я ж кажу, це і етична проблема. Тому що питання, не всі собі, можливо, задають це питання. Да, ти разом з країною або ні? Да, ти, чи можна бути разом з країною фронту, на, чи ні? Да, на далечині, чи можна бути законом? Я вже наводив приклади, що можна. І чимало людей допомагають, донатять, беруть участь в різних акціях за кордоном. Прикладів дуже багато. У мене дочка в Барселоні, вони от завжди там з подругами ходили на акції підтримку України. Тому що це важливо для того, щоб нам допомагали. Там впливати треба на їх громадську думку. Це важливо. Але протиріччя є. І психологічна проблема є, і етична проблема. Вона є вже зараз. І, безумовно, вона буде після війни. І тому це теж от проблема соціально-психологічної реабілітації. Над цим треба буде, я думаю, працювати. Зараз навіть я не можу сказати, хто має цим займатися. Я думаю, що це питання для суспільства, треба знайти механізми, потрібні дискусії, спокійні, конструктивні дискусії. Поступово треба буде зглажувати ці протиріччя. Вони так чи інакше будуть проявлятися. Як між іншими протиріччя між тими, хто на фронті, і тими, хто в тилу, такі теж можуть бути проблеми. Тому у цієї проблеми нема простого механізму розв'язання. Над цим треба думати, шукати, як це робити. Але мені здається, сама реальна ситуація, коли нам доведеться відновлювати країну, і якщо люди, які повернуться з фронту, і ті, хто повернуться з-за кордону, будуть разом працювати над відновленням країни, сама спільна робота їх може примирити. Так, або згладить от його стрікоти. Да. Пане Володимире, дякую щиро за розмову. Володимир Фесенко, політолог, був гостем нашої програми.